This is Mickey, he's playing the guitar. Mickey грає на гітарі. Hello, I'm the keyboard player in the group Morandi. And the backing vocals. And I'm here to party. Obviously. Клавішник і бек-вокаліст. І сьогодні приїхав сюди, щоб гарно відпочити, гарно розважитися. Hello, my name is Metak. And I'm the percussionist of the group. And you will see some energy tonight. Yeah, Melak percussion. We call him Chupi. So. Chupi, yeah, my nickname. Нік Чупі, Мелак звати, перкусіоніст, також сьогодні планує запалювати на сцені. Саме з такою місією, з такою метою прибули Моранді в Житомир, щоб запалювати на сцені, щоб всі грілися біля сцени. Більшість пісень гурту про любов, але сьогодні не планується презентація нового синглу. Сьогодні будуть виконані відомі хіти гурту, і також будуть представлені кавери, які гурт Моранді переробив під свій репертуар. Тому половина програми будуть відомі хіти, половина кавери. Хіти написані. Well, me and Marius, we write the songs for the new album, actually. Зараз вони якраз працюють над новим альбомом. Планується дещо змінити стиль, тому що стиль Моранді, тому що останнім часом електромузика трошки також змінилась і очікується зовсім нове звучання. Ще вони не знають, коли новий альбом вийде, але вони над ним працюють. Well, we just arrived yesterday in the evening. Прибули тільки вчора ввечері, ще не встигли нічого побачити, але мають плани відвідати різні місця в Житомирі. Ви маєте вираз «Слава Україні», тому вони кажуть «Слава Україні».